300 євро за місце. У Львові під час вступної кампанії на гарячому затримали декана одного з факультетів комерційного вузу. 42-річна освітянка була у приймальній комісії і вимагала гроші від абітурієнтки. Натомість декан пообіцяла допомогти дівчині стати студенткою. Однак абітурієнтка не розгубилася і поскаржилася на хабарницю до правоохоронних органів. Зараз слідчі перевіряють, чи брала керівниця факультету на лапу ще й інших студентів. При проведенні обшуку грошові кошти виявлені безпосередньо в цього декана, виявлені і вилучені. На даний час даній особі оголошено про підозру вчинення злочину, передбачено частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України, відсторонено від займаної посади, також обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі до 4 років позбавлення волі і з позбавленням права займати посади в терміну на 3 роки. Тема хабарництва була на сьогодні останньою. Гарного вам вечора і до зустрічі вже завтра. Завжди ваш Костянтин Стогній.